радий, що ви до нас долучилися. Ну і сьогодні буде така коротенька лекція, може вийде не коротенька, але основне, на чому я хотів загострити нашу з вами увагу, це на ті інформації, яка поширюється в засобах масової інформації і як, відповідно, треба на неї реагувати. Плюс паралельно ми з вами подивимось, де можна брати астрономічну інформацію достовірну, сучасну, нову, як з нею працювати і що з цим, відповідно, робити. От. Ну, єдине, що почнемо зразу з там двох-трьох принципових моментів, на яких я хочу зупинитися, да, з якими я там категорично не згоден, або про які в мене є там власна думка. Значить, перше, величезне прохання до всіх. От, я коли це чую, мені стає якось трошки ніяково, і це є такою загально, мабуть, українською чи загальносвітовою проблемою, коли у нас люди трошки не розрізняють там певні терміни. Перший із таких термінів – це є цифри. У нас чомусь числа люблять називати цифрами. От, це, на жаль, неприпустимо, так краще не робити, і пояснюю чому. Цифри – це ті символи, з яких ми з вами будуємо числа. Так само, як і з букв, ми з вами складаємо слова. От. Тому це є трошки різні речі. Я сподіваюся, ви ці речі зможете рано чи пізно відчути і теж звертати на них увагу і розказувати, що числа цифрами називати не дуже гарно. І другий момент, який теж пов'язаний з математикою, з фізикою – це коли люди з тих чи інших обставин називають масу вагою. От. І я не знаю, який у нас зараз розподіл по класам, от, але так, коротенький екскурс про те, що вага – це у нас є сила, так, з якою тіло діє на опору або підвіз, якщо ми на чомусь висимо. От. І ті, хто катаються в ліфті, вони дуже гарно знають, що під час руху ліфта, коли він починає рухатись, їде рівномірно і зупиняється, наша вага поступово змінюється. От. При цьому маса лишається незмінною. От. І третій момент, до якого ми сьогодні будемо звертатися, який нам сьогодні буде досить часто траплятися, це астрологія. І, відповідно, моє відношення до астрології, щоб потім не було ніяких питань, непорозумінь з цього приводу. Значить, дивіться, свого часу астрологія зробила досить великий внесок, астрологи спонукали, підтримували розвиток астрономічної науки. Так, займаючись астрологією, деякі вчені астрономи могли заробити собі певну копійку на життя. От. Але це було давно, кілька сторіч тому так точно. От. Ми за це астрології дуже щиро дякуємо, так, за те, що вона спонукала до розвитку навіть деяких розділів астрономії з метою точного передбачення положення планет. Але ті часи давно минули, і те, що відбувається зараз, ну, воно трошки не відповідає дійсності. З точки зору сучасних вчених, астрологія є лженаукою з однієї простої причини. На даний момент невідомо жодних наукових фактів, які б підтверджували, яким чином планети, да, їхнє положення впливає на нашу з вами долю. Тобто механізми взаємодії на даний момент вченим невідомо. Можливо, вони погано шукають, можливо, ще щось. Але поки не буде знайдено цього механізму, ну, вчені будуть вважати це лженаукою. Я зі свого боку астрологію розглядаю як благочинність. Якщо вам цікаво почути свій прогноз, да, прогноз, що там з вами буде, чи отримати власний гороскоп, ви можете пожертвувати гроші астрологу, і він вам віддасть на це певну інформацію. Вірити в цю інформацію чи не вірити, користуватися, не користуватися – це ваша особиста справа. Відповідно, якщо ми сьогодні будемо доходити до якихось слів, які
стосуються безпосередньо астрології, ми їх просто прогортаємо і рухаємось далі. Всі інші якби лишаються при своїх думках, да, і так далі. Так, тепер давайте, що почнемо? Я зараз... З фактів, з подвійного сонця і подвійного місяця, що оголошують. Зараз ми до всього потихеньку дойдемо. Буде і подвійне сонце, і подвійний місяць, тільки вони будуть трошечки під кінець, скоріш за все. Так, значить, дивіться, ми з вами ділимось оцим віконцем, так? І тепер у нас, у мене просто частина посилань, які є безпосередньо в інтернеті, вони поділені на певні групи за змістом. І найбільшу кількість повідомлень, які я знайшов, вони стосувалися безпосередньо затемнень сонця і місяця. Так, ну, знову ж таки, з давних-давен ці події викликали у людей неабияке захоплення або навіть там, я не знаю, якісь страхи, і на базі цього будувалися певні вірування, так? І відповідно будь-яка така подія, вона є хто там підключився і шумить потихеньку. От, і будь-яка така подія, вона засобами масової інформації сприймається як якесь таке от вау-вау. От, я сподіваюся, зараз ви перед собою екран бачите, так? Так. Так, чудово. Зараз я оце сюди викину. Тепер дивіться, коридор затемнень. Від завтра черкащани зможуть побачити полуничний місяць та чорне сонце. От, по-перше, дивіться, от на чому я хочу загострити увагу? Черкащани, так? Але це не означає, що тільки в Черкасах це буде видно. Так? Це не означає, що тільки мешканці там якогось локального регіону або якоїсь там області чи частини України можуть бачити цю подію. З затемненнями ситуація приблизно наступна. Якщо у нас відбувається місячне затемнення, так, то в смугу затемнення потрапляє в більшості випадків вся півкуля, на якій зараз день або ніч. Так? І відповідно, якщо в якійсь точці України видно це затемнення місячне, так, то і звичайно в іншій точці України його теж буде видно. Незалежно ні від чого. Ну, знову ж таки, якщо буде ясна погода. От. Але ця замітка мене в першу чергу, скажімо так, захопила не черкащанами, тому що багато які регіональні видання, вони наголошують, ставлять певний акцент на конкретно тих мешканцях, які проживають в тому чи іншому регіоні. І навіть не на полуничному місяці. От, і, знову ж таки, якщо заглибитись в цю тему, то можна знайти стільки різних видів місяця, полуничний, синій, білий, там ще якісь, купа супермісяців і так далі, і тому подібне. От, якщо комусь цікаво буде, ну, можете спробувати розібратися в класифікації всіх цих місяців, і тоді, в принципі, будь-яке місячне затемнення, будь-яка подія для вас буде там чимось неймовірним, новим, захопливим і так далі. От, але саме в цьому дописі мене вразила наступна фраза. Значить, дивіться, напівтіньовим затемненням називають, напівтіньовим затемнення називають не випадково. Місяць пройде через тінь землі і частково закриє сонце. Всі згодні з таким формулюванням? Якось дивно. Якось дивно, да? Якщо я вас попрошу намалювати малюнок на цю тему, да, зробити ілюстрацію до цього речення, то, ну, скажімо так, мені було б, наприклад, дуже цікаво подивитися на результат. Значить, дивіться, що стосується будь-яких сонячних і місячних затемнень, да, ми завжди можемо з вами відкрити наш з вами любимий Google, так, і написати, наприклад, ні, тут у нас місячне затемнення було,
Lunar Eclipse. Можна ти ще запитати? Так. Мене цікавить от формулювання цього речення. Яким чином, пройшовши через тінь Землі, місяць прикриє сонце? Адже це з іншої частини світу. Сонце зверху, значить тінь за землею. І місяць проходить через тінь. Тобто він навіть в теорії не може прикрити сонце. От я й кажу, що якось дивно. Ну, але ж ви бачите, це не я придумав, це не я створював. Це от, будь-яку таку статтю ви берете, ви читаєте, я розумію, що до вас намагаються донести дійсно корисну, важливу інформацію. Але будь-який такий от розділ, який я читав, да, я, в більшості із них я знаходжу якісь проблемні місця. Вони можуть бути більш помітні, менш помітні, але вони все одно є. От. Вже ви, да, навіть навчаючись в школі, ви розумієте, що коли у нас є місячне затемнення, так, все, бачите зображення? Сонечко, Земля, Місяць. Під час місячного затемнення у нас Місяць потрапляє в тінь від Землі. Так? І відповідно в такій конфігурації він аж ніяк не може бути перед Землею і закривати Сонце. От. Тому, ну, хочете, давайте я вам зараз швиденько це зображу, це відео покажу. Так, ага, воно ще й розумною мовою. Поки дивимось відео, да, я хочу вас заодно попередити, ну, вірніше, як не попередити, а порекомендувати, навіть попросити, будь ласочка, хлопці, дівчата, вчіть англійську мову. Вона дуже і дуже потрібна, особливо при вивченні астрономії. От в таких зображеннях, в принципі, більш-менш зрозуміло, що як відбувається, так, ну, безпосередньо з самої схеми. Але для того, щоб отримувати більше інформації корисною і цікавою, да, все-таки бажано знати англійську мову. О, в кінці ми побачили саме затемнення. І на тому нам сказали hello. От. Тобто, проблему з цими, принаймні з цією статтєю, ми з вами вже зрозуміли, розібралися. Далі можна тут пройтись, почитати далі. Ну, більше, мабуть, ще щось знайдемо. Той же самий полуничний місяць в далекі часи з сигналом до збору ягід. Ну, але якщо не буде місячного затемнення, не буде відповідного полуничного місяця, то ягоди, що збирати не треба. От. Далі. Знову ж таки, початок статті досить непоганий. Мені сподобався 21 серпня, день стане ніч, у нас це чекає рідкісна подія. Взагалі, будь-які такі от речі, вони повинні мати, ну, вони в більшості своїй мають заголовки, які чіпляють нас з вами за душу. Тому що, ну, якщо ви хочете, щоб, наприклад, вас читали, да, якщо ви створюєте якийсь певний контент, ви маєте з перших секунд захопити увагу глядача, захопити увагу читача. От. Це робиться за рахунок голосної назви і красивих зображень. Далі можна починати писати якісь розумні речі, якісь не дуже розумні. Але отут знову ж таки. Сонячне затемнення – явище надто рідкісне. Зазвичай воно відбувається приблизно раз у 2 роки. Там, здається, взагалі сонячне затемнення декілька разів на рік. Там від 2 до 5. От. Може, вони мали на увазі повне затемнення раз у 100 років? Ну, дивіться, знову ж таки, коли ви будете писати якісь там свої роботи в школі, не обов'язково по фізиці, да, чи астрономії, будь ласка, завжди контролюйте, щоб те, що ви написали, було сприйнято вчителем саме так, як хочете ви, а не так, як ви собі думаєте, що хтось повинен сприйняти. Можливо, вони тут про це і думали, але ж тут цього не написано, правда? От. Тому для того, щоб вже остаточно поставити крапочку з місячними сонячними затемненнями і з інформацією про них, так, я в Гуглі пишу не просто місячне затемнення, я ще й додаю 4
страшних букви. Може, мені хтось підкаже, що це за страшні букви? Тут їх, слава Богу, поки що нема. Дейт. Ні, НАСА. Знаєте таку штуковину? Знаємо, так. Ну? Там навіть хтось вгадав. Навіть хтось вгадав цю НАСУ. А, да, бачу. Да, ну, в чаті. Так, і дивіться, і тут на сторінці НАСА, так, є повна інформація, чи щось не трошки не туди, отут. Головна сторінка, тут повністю все про затемнення. От, причому тут воно розраховано з такою точністю, що нам залишається тільки бажати досягати чогось кращого. Тут є інформація про сонячні затемнення, тут є інформація про місячні затемнення і про проходження планет по диску Сонця або інші явища, пов'язані із проходженнями. Значить, ну тепер, що стосується сонячних затемнень. Які у нас роки зараз? Ось о, список, да, всіх сонячних затемнень. Так, тут написано часткове, повне, чи, якщо я не помиляюсь, кільце подібне. Да? От, зараз, в принципі, можемо перевірити. 21 серпня, ну тут було повне. От. Крім того, даються посилання на Сарос, величину затемнення, так? Це відношення фаз, і тривалість такого затемнення. От. І знову ж таки, місце географічне, де можна ці затемнення спостерігати. Крім того, якщо ви натиснете, от, наприклад, найближче затемнення 14 грудня буде 2020 року. Натиснули на нього, і ви отримали карту, так, з усіма обставинами затемнення. От. Тут оця синенька, це смужечка, яка дає нам максимальну фазу, тут, скоріш за все, буде повне затемнення. Так? І отут 0,80, 0,60, 0,40, 0,20 – це лінії, які показують, які, ну, в якій фазі ми можемо бачити це затемнення. Тобто тут вже буде спостерігатися не повне затемнення, а часткове затемнення. Тобто перекриватися буде тільки там частина диску Сонця. От. І знову ж таки, всі дані про те, коли це відбудеться, так, координати Сонця, координати Місяця, а знизу відповідні контакти. Пенумбра – це напівтінь, а умбра – це у нас тінь. От. І знову ж таки, звідси можна отримати повну інформацію про дане затемнення і розуміти, можна його бачити в Україні чи не можна, і відповідно, куди треба їхати для того, щоб побачити дане затемнення. Ну і знову ж таки, із цього переліку ви чудово бачите, що у нас щороку відбувається, ну, трошки більше, ніж одне затемнення Сонця. Так? Бувають, ну да, повні затемнення не кожен рік. От у нас тут є 4 підряд часткових затемнення. От. Ну, в принципі, значить, дивіться, по сонячним затемненням, по місячним затемненням абсолютно така сама картина. От. В 2020 році буде місячне затемнення, картинка, ну, зображення приблизно те саме. От. Ну, і тут показується, де видно затемнення. Затемнення під час заходу місяця, мунсет, затемнення під час сходу місяця і ділянка, де затемнення цього не видно в принципі. От. І так само так, координати і де у нас контакти. Перший, другий, там, перший, четвертий контакт. Відповідно, як проходить екліптика, як проходить місяць. Тобто,
по центру, це червоне, це у нас є повна тінь, да, тінь Землі, а оце сіреньке, це у нас є напівтінь. І ми бачимо, яким чином у нас місяць проходить і зачіпає виключно напівтінь. От, тут же ж давайте можемо попробувати повне подивитися, 2019 рік. Ну, це тільки для того, щоб розуміти, ось, картинка змінюється, да? І видно, що місяць проходить безпосередньо через саму тінь. І тут у нас вже, відповідно, всі контакти з напівтінню, з тінню, от, теж подано, і подана відповідна карта, і відповідні зони для всіх там можливих контактів. Фух, значить, сподіваюсь, віднині ви знаєте, де шукати правильну інформацію про затемнення, так, і як з цією інформацією правильно працювати. Значить, зараз ще швиденько, ось ось ще цікаве, просто, господі, як я їх люблю. У день літнього сонцестояння відбудеться унікальне сонячне затемнення. До затемнення в цьому випадку я не дійшов принципово, тому що день літнього сонцестояння – це астрономічне явище, яке відбувається, коли нахил осі обертання Землі щодо Сонця приймає своє найменше значення. Я чомусь вважав, що нахил земної осі у нас не змінюється. Ви як відносно, вважаєте? Хіба що відносно, а так то ні. В смислі відносно? У нас є орбіта Землі. Так. У нас є кут нахилу земної осі. І оця вісь, вона відносно цієї орбіти... Земля не може змінювати нахил, тільки полюси можуть. Впродовж року так. Воно отак от, не отак от повертається, да? А вісь, вона незмінна впродовж року. Да? Знову ж таки, тут можна знову дійти до того, що у нас є прецесія земної осі. Ну, але, вибачте, там період 26 тисяч років, жоден журналіст ці зміни не відчує. Тому, відповідно, впродовж року у нас тут особливо нічого не змінюється. Так, що у нас далі цікавого було? Міняється оцей кут падіння сонячного світла, правильно? Змінюється, да, згоден. Тому що отут у нас, відповідно, якщо в такому положенні вісь, то промені будуть ковзати, так? А коли ми переїдемо через півроку в інше положення, то промені будуть навпаки впиратися. І за цього якраз відбувається зміна пір року. От. А якби у нас вісь якось, ну не гуляє у нас вісь. Впродовж там невеликого проміжку часу, а невеликий проміжок часу це там, мабуть, сотні років, да? Земна вісь, вона знаходиться фіксовано у просторі. І тільки там з періодом майже 26 тисяч років вона робить повний оберт, отакий, от як дзига. Це називається прецесія. Але знову ж таки, це величезні проміжки часу. Ми під час свого життя не здатні це все осилити, зрозуміти, відчути. Да? За наш час життя ці зміни вони принципово не відбуваються. От. Значить, знову ж таки, коли ми є сьогодні, кривавий супермісяць, суперрідкісне явище. От, ну, не знаю, я так відчуваю, що у нас про затемнення сьогодні трошки вже було. Да, оце теж, ну, як мені подобається слово «востаннє», наче після цього явища наступає повний апокаліпсис і більше вже ніяких астрономічних подій у нас з вами не буде. От. Тут знову ж таки суперповний місяць характеризується тим, що через свою близькість до Землі світло здається на 7% більше, світило здається на 7% більше та 15% яскравішими, ніж зазвичай. А в інших джерелах інформації нам розказують, що світило стає не тут. О, на 14% збільшиться розмір і на 30% стане яскравішим. Ну, знову ж таки,
За цими всіми речами, це, скажімо так, оці речі, це є досить непогана астрономічна задачка для астрономічних олімпіад, коли ми з вами просто беремо дані про місяць, так, про витягнутість його орбіти, про ексцентриситет орбіти, дивимося, наскільки змінюється відповідно його орбіта, і далі вже оцінюємо реальні зміни, ну, видимого розміру і від видимого блиску. Так, але знову ж таки, чисто інтуїтивно, 14%, ну, якось так. Знову ж таки, треба порахувати. Єдине, що я ж кажу, що в рамках цієї лекції, я сподіваюся, що ми астрономічні задачі складні розв'язувати не будемо. Так, далі. Сьогодні унікальне астрономічне явище. Так. Да, наступне подібне явище відбудеться, наступне затемнення відбудеться 5 січня 2038 року. Значить, дивіться, що треба знати про затемнення, так це те, що вони всі є циклічними. Всі затемнення, обставини всіх затемнень, вони повторюються через приблизно 19 років. Єдине, що змінюється під час цього повторення, це положення поверхні Землі відносно небесних тіл. Тобто через кожні там, майже 19 років у нас Сонце, Земля і Місяць там, з досить великою точністю повторюють своє розташування. Так? Але Земля у нас при цьому обертається навколо власної осі. Да? І обставини затемнення можуть повторитися один в один. Єдине, що дане затемнення можуть спостерігати трошки в іншому місці. От. І ще одну важливу річ про затемнення я забувся вам сказати. Але знову ж таки, я сподіваюся, що ви ці всі речі знаєте. Про те, що місячне затемнення, схемку місячного затемнення ми з вами побачили, да? Тепер я ще хочу на всяк випадок показати Solar Eclipse схема. І закцентувати увагу вашу на тому, що коли у нас з вами відбувається сонячне затемнення, то його може побачити тільки маленька частина поверхні Землі. Якщо місячне затемнення бачить вся півкуля, на якій зараз ніч, то сонячне затемнення може побачити тільки невеличка частинка Землі за рахунок того, що повна тінь від місяця, та, яка відкидається на поверхню Землі, вона є значно меншою, ніж діаметр, навіть ніж радіус нашої Землі. Оце такі принципові моменти. І, в принципі, із-за цього сонячні затемнення, вони є більш рідкісними в конкретній географічній локації. Чому? Тому що ця от маленька тінь падає не завжди там, де ми з вами живемо, от гуляє по всій Землі, і тому за сонячними затемненнями бігають люди більше, ніж за місячними затемненнями. Так, по затемненням якісь питання, ще щось є у вас? Нема? Можемо рухатися далі? Так. Так, рухаємось далі. Друга моя улюблена тема – це «Нас завалить камінюками». От. Тут, я сподіваюся, довго ми сильно не будемо зупинятися, а все, що нас цікавить, це метеоритний дощ. От. Що цікавого в цій назві? Те, що це не дощ. Бо метеорит – це явище. Це метеорний дощ має називатися. Тому що метеорит – це астероїд, який вже впав на Землю. О. Як на мене, милуватись метеоритним дощем неможливо, хіба що під якимось залізобетонною парасолькою, і то не факт. Ну, я б не сказав, що це милування, розумієте? От саме цікаве, тут це дійсно метеоритний.
І тут треба чітко для себе розрізняти. От як ми з вами на початку казали, що є цифри, є числа, да? Що є вага, є маса, так отут є метеорит і є метеор. Метеор – це явище, коли якісь там частинки згорають в атмосфері Землі. І їх назвали падаючими зорями, метеорні дощі, от, і метеорні потоки, і з цим все класно. А метеорит – це вже така штуковина, яка долітає до поверхні Землі і може дуже боляче стукнути по голові. От, і сидіти, спостерігати, як на тебе падає з космосу купа уламків і руйнує все навколо – це ну, не дуже гарне свято. Да? От, тому тут, знову ж таки, треба пам'ятати, про що йде мова, що у нас не метеорити, а метеори, ну, а далі, в принципі, в статтях пишуть, як правило, більш-менш адекватну інформацію про те, що, наприклад, Земля проходить через шлейф пилових частинок від комети, да, комети розвалюються, залишають після себе шлейфи дрібних частинок, от, і ці частинки вже провокують появу тих чи інших метеорних дощів. Тут так само метеор, назва, в назві метеоритний дощ, потім метеорний потік досягає свого піку, от, і тут знову спостерігати метеоритний потік Оріаніди. Тут теж в назвах, ну, таке враження, що народ просто не відслідковує, десь метеоритний, десь метеорний, і знову метеорний, і знову метеоритний. Так, що я тут ще? Ну, от знову ж таки, якщо метеоритний дощ забиваєте, і вам навіть YouTube і всі інші пропонують багато цікавої інформації про цей метеоритний дощ. Да, але мене що здивувало, що є досить багато посилань, може і не геть багато, але вони є, які дають нам з вами правдиву інформацію, від якої, принаймні, очі сильно не, не вилазять. От. Але тут, знову ж таки, пропозиція про те, як адаптуватися вночі. Ну, знову ж таки, тут метеори стане видно не через 30 хвилин після того, як очі адаптуються. Їх буде і до того видно. Єдине, що через 30 хвилин після того, як очі адаптуються, ви зможете бачити більш слабкі метеори. Так? Ну і для знавців зоряного неба таке маленьке питаннячко. В якій півкулі зроблена ця світлина? На полюсі. Ні. Екватор. Хлопці, дивіться. І, дівчата, давайте навчимося відповідати на те питання, яке вам задають. Питання було, в якій півкулі? Полюс і екватор не є півкулями Землі. Південна. Південна, чому? Того, що на північній півкулі такого нема. Якого такого? Конкретного знака має бути. Ну, ось, такого неможливо побачити на північній півкулі. Якого такого? Ну, оце небо. Чому? Ну, дивіться. Теорії обертаються, видно, за годинникову стрілкою. Ось ці шляхи зір, вони не однієї яскравості. Тобто, видно, що воно за годинникову обертається. Я не можу за цією світлиною визначити, в якому напрямку обертається небесна сфера, чесно скажу. Може, сонце сідає ну, над центром обертання, тобто ну, південь. Вам курсор мій видно? Так. Так? От тут треба дивитися. Немає півкуля. Немає чого? Зорі полярної чітко по центру. Немає полярної зорі. Це, ну, далі вже можна пробувати угадувати тут по цим штрихам, про ці розмазні деяке сузір'я або ще щось, але саме перше, на що ми дивимося, це є полярна зоря чи нема полярної зорі. От, знову ж таки, новина явно для України зроблена, але втулено небо південної півкулі. От, це знову ж таки те, про що я вам говорив.
що має бути красивий заголовок і має бути красива картинка. А до чого відноситься ця картинка? Це вже так, ну, не завжди цікаво, корисно і треба. Знову ж таки, це не є великою проблемою, да, але ті люди, які знають, розуміють, що небо не київське. Так, і знову ж таки, унікальне астрономічне явище 6 травня можна побачити зорепад. Утворюються частками комети Галея, от, орбіта якої у ці дні перетинає орбіту Землі. От. Ну і так далі, і тому подібне, 50 метеорів на годину. Перша проблема в тому, що має бути не зорепад, а метеоропад, тому що падають не зірки, а метеори. І тим більше вони нікуди не падають, тому просто... Ну, але ж знаєте, є такі собі усталені вирази. От в астрономії, наприклад, якщо ми візьмемо, є досить поширеною фраза «крива блиску». Да? Але з точки зору геометрії ми знаємо, що крива – це є суцільна лінія. Да? А в астрономії під кривою блиску розуміється набір точок, набір спостережних фактичних даних, які ми фізично не можемо з'єднати між собою в одну суцільну лінію, тому що ми не знаємо, що відбувалося між точками. Ми сьогодні вночі поспостерігали, поставили точечку, завтра поспостерігаємо, поставимо точку, там кілька тижнів тому підряд кожну ніч спостерігали, да? І у нас є точечки. І у нас дуже чешуться руки між цими точками провести пряму. Але цього робити не можна по одній простій причині, тому що в день ми за цими об'єктами не спостерігали, да? І ми не знаємо, а раптом там бувають якісь спалахи, на які ми не попадаємо. І об'єкт себе так не веде. От. Тому тут теж, бачите, є усталений вираз крива блиску, хоча насправді це не є крива. От. Ну, в принципі, якщо комусь подобається називати зоряний дощ, ну, хай це буде зоряний дощ. От, ви знаєте щось трошки про чорні діри? Ну, так. Чули, так? Да? Знову ж таки, в залежності від того... У Всесвіті, де матерія настільки стиснена, що має таку сильну гравітацію, що навіть світло не може вирватися із них. Угу. Ну, дивіться, я вам зараз розкажу одну історію, хоча, знову ж таки, успіх цієї історії залежить від того, наскільки ви обізнані в астрономії, в чорних дірах, в зорях, але я бачу, що публіка все-таки тут така цікава. Значить, була екскурсія на одній з обсерваторій, і лектор розказував про те, що от є Земля, да, крім Землі є ще інші планети, ви за мною можете бачити, тут у вас картинки з різними планетами, що Земля далеко не найбільша планета, що є, от, наприклад, у нас Юпітер найбільша планета, да, а в центрі оцієї всієї нашої сонячної системи знаходиться Сонце, яке там в тисячі-тисячі разів більше за Землю, от, і по масі більше, і по розмірам більше, а у Всесвіті нашому великому є зорі, які ще й значно більше за Сонце. От. Ну і люди, які приїхали на екскурсію, це все уважно слухали, і потім у одного товариша виникло питання. І він каже, скажіть, будь ласочка, от якщо ви кажете, що зорі, вони такі здоровенні, більше, ніж наша Земля, то куди ж вони падають під час зоряних дощів? Логічно? Лектор вже намагався дати відповідь науково обґрунтовано, але дружина цього чоловіка, вона була начитана баришня, от приблизно таку саму літературу, як я вам сьогодні показую, читала. Вона не розгубилася, і вона зразу йому відповіла, ти що, дурний, хіба не знаєш, як це куди? В чорні діри ж вони падають. Тобто, да. Мені здається, не він один дурний. Оці зорі, які у нас там падають під час метеоритних дощів, да, зразу потрапляють в чорні діри. Тільки де то все знаходиться, ну, це ще велике питання. Так. Можна тобі сказати? Да, кажіть. Сказати таке – це те саме, що сказати, що великі, древні угри викопали Чорне море. Ну, а це що, не так?
А середземне хто копав, хлопці? Так, добренько, рухаємося далі. Повний парад 9 планет. Тут я безпосередньо був задіяний до цієї події, тому що приймав на обсерваторії гостей, які вимагали від мене парад планет. От. Ну, всі, мабуть, чули, всі знаєте, що цього року саме волиняни можуть спостерігати повний парад планет. Це те, що я казав, що у нас там черкащани, львів'яни, волиняни, житомиряни, кияни, всі, хто завгодно, інші ні. От. Парад стартує сьогодні, 4 липня, на нічному небі. От. Разом з усіма землянами, ну і так далі, отримують шанс і волиняни. Значить, ідея яка? Просувається гіпотеза, ідея про те, що тут у нас є величайший парад планет. Да? Тут навіть ще згадують про Плутон. Ну, потім там правильно говорять, що це є карликова планета, а не планета вже. От. І ну, вся суть полягає в чому? Що от нагнітається інформація про те, що от саме 4 липня в якийсь конкретний час починає наступати цей парад планет. От. Насправді цей парад планет, він трошки розтягнутий у часі. І він не зовсім то, мабуть, і парад. Ми зараз з вами на це все подивимось. 4 липня цього року ми з вами явно запам'ятаємо. От. Просто ідея яка? Впродовж ночі можна було побачити всі планети. Так? Але вони аж ніяким чином не стояли одна за одною на небі. Не були вишукувані одна за одною. І тим паче вони не були вишукувані одна за одною у просторі. От. Значить, зараз я вам покажу ще одну таку штучку цікаву. Та що ж ти в мене випадаєш? Сховайся. Хочу відкрити нову вкладку, а там випадає оця Zoom. О, бачите, Solar System NASA. Google вже знає, що я хочу шукати. Знову ж таки, я так сподіваюся, що ці всі посиланнячка ви запам'ятаєте. От, хоча б декілька нових англійських слів вивчите. О, і дивіться, яка красота. Зараз воно загрузиться, я сподіваюся. Welcome to the solar system. Нас вітають в сонячній системі. Тут зразу швиденько можна пробігтися, сказати, що у нас є планет, карликових планет. 8 планет і 5 карликових планет. Так? Moons. Це супутники планет. Більше 200. Астероїдів – мільйон з копійками, комет – 3690. Хоча з іншого боку є отака штуковина, яка називається Minor Planet Center Міжнародного астрономічного союзу, International Astronomical Union. Якщо зайти до них на сайт, вони теж ведуть облік всіх малих тіл, які є в сонячній системі. Мені здається, у них статистика буде трошечки іншою. Хлопці, я не знаю, зараз я це... А, зможу посунути. Так, значить, тепер дивіться. Малі планети – це те, що називається астероїдів. Трошки менше мільйона, так. Комет – трошки більше 4000. Ну і тут ще вони подають небезпечні астероїди. Це ті астероїди, які зближуються з орбітою Землі, або їхня орбіта проходить недалеко від орбіти Землі. Це так звані потенційно небезпечні астероїди. От, в принципі, на цих двох ресурсах дані трошки відрізняються, але вони ну, плюс-мінус однієї величини. Значить, ну і давайте подивимось на нашу сонячну систему. Ось у нас Уран, Нептун. Так? Поки ми не сильно пішли, отак от, щоб було видно, мені так сподобалась оця штуковина. Все, бачите, зараз планети всі, так, у нас майже в одній площині. А ось орбіта Плутона. Видно, наскільки вона не відповідає площині орбітам всіх інших планет. Ну і як же вони всі встануть в ряд? От зараз ми подивимось на цей ряд. Значить, Уран, Нептун, ви зрозуміли, де у нас? Тут. Юпітер, Сатурн, ось.
І ми потихеньку наближаємось до центру. Це у нас Земля. Ті, хто цікавляться трошки астрономією, ті знають, що Сатурн і Юпітер зараз видно на заході, після заходу Сонця. У нас сонечко ховається і світять дві яскравих планетки – Юпітер і Сатурн. Так, ось вони тут. Да? Далі, нещодавно було протистояння Марса. Ось у нас Марс. Так, бачите його? Я зараз трошки наближу. Потім ми пам'ятаємо, що в тому напрямку, в цьому секторі у нас були Уран і Нептун. А якщо ми можемо бачити сьогодні вночі, да, якщо ясно, Юпітер, Сатурн то і Марс, то відповідно Уран, Нептун ми теж можемо побачити. Так? Плюс у нас є ще Венера. Да? Ну, я би сказав так, що Венера не дуже близько зараз від Сонця, і, в принципі, її можна побачити. Причому, можливо, навіть це є одним із найкращих положень, коли Венеру видно. Найкраще її видно отут, от коли у нас проходить по дотичній, так, і кут між Землею і між напрямком на Сонце і на Венеру є максимальним. Тоді Венеру видно краще за все. Зараз її теж видно. Ну, Меркурій завжди було погано видно. Відповідно, сьогодні вночі, якщо ви захочете, якщо буде погода, ви зможете відспостерігати Сатурн, Юпітер, Нептун, Уран, Марс, Венеру. Да? Меркурій, ну, можна пробувати. І Плутон у нас теж, в принципі, в напрямку на... Що зараз? Я швиденько гляну. А, Плутон ось теж між Сатурном, Юпітером і Ураном, його теж буде видно. От, а тепер дивіться, тут є така класна штуковина. А, знову ж таки, оце все можна крутіть-вертіть. Дивитися, як воно розташовано. І я колись тут знаходив річ, яка дозволяла мені час змінювати. О, ось з'явилася шкала, ну і тепер ми рухаємось на 4 липня. Так, ну і от що у нас було 4 липня. Меркурій, Венера, Марс. Так, ну можливо, да, вони дійсно були плюс-мінус красиво. Юпітер, Сатурн. Так. Як вам його краще розвернути? Але там же зараз не 4 липня. Що? Там зараз не 4 липня. Зараз що? Не 4 липня. На... Ну, я розумію, але воно дуже близько до того. Там, ну... В русі планет плюс-мінус кілька днів вони великої ролі не грають. А точно його налаштувати буває іноді важкувато. Ну, ось 4 липня. Картина сильно змінилася. Я думаю, що не дуже. А от. Ну, відповідно, знову ж таки, 9 планет аж ніяким чином в ряд тут не стоять. Тому що є Нептун і є Уран. Які десь дуже-дуже далеко. А от про те, що Меркурій, Венера, Марс, Юпітер, Сатурн якось десь в одному секторі, ну про це, да, дійсно можна говорити. Але знову ж таки, ці всі планети, вони потім... Так, 9 аж ніяк не виходить. Ну, да, самі бачите, да? Але спостерігати їх можна впродовж певного проміжку часу, да, вночі всі планети, які є... Десь там умови краще, десь там умови гірше для спостережень. І знову ж таки, весь цей процес розтягується на місяці. Да? Не, ну, хоча зараз вже, що у нас з липня пройшло,
Серпень, вересень, жовтень, листопад. 4 місяці, впродовж 4 місяців ми можемо бачити всі ці планети. Да, умови їх спостереження змінюються, але все одно всі ці планети можна спостерігати. Тому, коли наступний раз будете чути про те, що до нас, у нас там якийсь великий парад або ще щось, да, то пам'ятайте, що, ну, можливо, якісь там особливості, нюанси цього параду, вони дійсно там унікальні, але планети як явище можна бачити впродовж досить довгого проміжку часу. Їхній рух не є, скажімо так, миттєвим. Так само і комети. Ну, з кометами трошки гірше, вони все-таки трошки швидше пересуваються по поверхні Землі, але по небесній сфері, перепрошую. Але вони теж впродовж, ну, хоча б декількох днів їх буде видно. А якщо орбіта комети досить непогана, то її можна спостерігати навіть впродовж тижнів, місяців і так далі, і тому подібне. Так, ну і потихеньку рухаємось далі, доходимо. Ой, ще до двох сонець не дійшли. Але тут теж унікальне явище 4 липня. От, що там за явище? А, Юпітер буде в протистоянні з Землею. Він буде знаходитися найближче за все. От, ну, буде знаходитися найближче за все. Це означає, що кутовий розмір Юпітера буде найбільшим, так, і це є найкращими умовами для його спостереження. Але більше за все мене от оце речення, чи навіть два речення, так, змусили замислитися і покопресатися в своїх знаннях. Значить, вкрай високий тиск на планетах-гігантах здатен перетворювати вуглець на алмази, які випадають на поверхню планет у вигляді опадів. Спочатку зіграло такі, а чекайте, яка там поверхня? Планети-гіганти, вони, ну, не мають звичної для нас з вами поверхні. Згодні? Згодні. От. Тобто ми з вами звикли, що у нас атмосфера закінчується поверхнею. Да? У них атмосфера плавно перетікає в світовий океан, газоподібний стан змінюється на рідкий, і далі йде там збільшення тиску, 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 густини, от, і навіть температури. От. Так мова йшла насправді в даному випадку не про ту поверхню, яку ми з вами знаємо, маємо, і не про звичайну атмосферу, не про верхні шари атмосфери, а про більш глибинні внутрішні шари планети. Да? І оці от алмази, вони, в принципі, да, можуть утворюватися на Землі, проводили подібні експерименти, і вчені показали, що за тих умов, які існують ближче до надр, ну, в глибині самої планети, да, є, за цих умов дійсно можуть утворюватися з вуглецю алмази, бо там високий тиск, висока температура. От, і далі, що ці алмази роблять? Вони, ясно, що гравітують кудись вниз, да, і рано чи пізно там їм назустріч, їм зустрічається тверде ядро, на яке вони випадають. Але, вибачте мене, в нашому світосприйнятті, да, вони падають не на поверхню, а на тверде ядро, яке знаходиться всередині планети. І, ну, під поверхнею я звик розуміти те, по чому можна хоч якось трошки походити, порухатися, і аж ніяк не ядро планети, до якого, вибачте, ще летіти, летіти і летіти. Так, це от алмазики, ну і знову унікальне астрономічне явище, всі планети. Чи буває два місяці? Хотів знайти оригінальний пост про два місяці, де стверджується, що ну, сьогодні вночі ви можете побачити два місяці. Не зміг. Знайшов більш-менш адекватні джерела, два джерела, що це за явище і що насправді можна побачити на небі 27 червня 2018 року. От, і тут вчені розказують про те, що ну, ні за яких умов побачити два місяці на небі неможливо.
за, ну, маючи ті дані, які у нас з вами зараз є. І щось швидко і терміново прилетіти десь здалеку, воно теж не може. Да, тому що воно не розвиває таких швидкостей, щоб миттєво там за кілька годин, за кілька днів, за кілька місяців з задворків сонячної системи прилетіти до нас і стати на орбіту. Тобто є такі розділи астрономії, які називаються небесна механіка, які дозволяють прорахувати відповідні часи, швидкості, з якими це треба. Ну і знову ж таки, це не просто. Да? Але знову ж таки, всі ці розмови, вони не є безпідставними. Відповідно, коли ви бачите таке повідомлення про те, що на небі буде 2 місяці, вам треба зразу спробувати здогадатися, про що йде реально мова, і зрозуміти, про яке астрофізичне явище чи про яку астрономічну подію хотіли повідомити вас автори цього повідомлення. Так от, нам хотіли сказати, що на небі буде поруч 2 дуже яскравих джерела світла. От. В одних випадках це може бути Місяць і Марс. Так? Але, знову ж таки, Місяць світить значно яскравіше за Марс. Марс може бути яскравим в період протистоянь або великих протистоянь. Так? Великі протистояння, вони трапляються трошки рідше, ніж звичайні протистояння. О, там кожні 15-17 років вони чергуються. Велике протистояння – це тоді, коли відстань між Землею і Марсом є мінімальною. У Марса орбіта дуже витягнута, еліптична. Так? І от в деяких частинах орбіти, коли ми зустрічаємось, відстань маленька, а в інших частинах відстань значно більша, ну і відповідно Марс буде мати більший розмір. От. Це один варіант, але знову ж таки, ні за яких обставин Марс не може наблизитись до нас на відстань Місяця і стати таким же великим і яскравим, як Місяць. От. Ну, поки що вчені не придумали, як це зробити, і немає таких ресурсів для того, щоб планету пересунути і з'явилося 2 місяці. От. Але як один із варіантів, мова може йти про те, що буде Місяць і поруч з ним світити якась яскрава планета. Але відчуття будуть явно не ті, які вам пропонують отримати в заголовку. От. Єдине, що в якомусь із цих інтерв'ю був вчений, який розказував, що да, дійсно мова йде про сполучення Місяця і Марса. От, явище досить цікаве і, скажімо так, рідкісне. Наступне таке буде через 100 років. Ну, знову ж таки, наче була нормальна лекція, да, а потім оці 100 років вони псують абсолютно всю картину, тому що я ж вам тільки що казав, що протистояння Марса, великі протистояння кожні 15-17 років. Звичайні, ну, плюс-мінус 15 з копійками, 17 з копійками. А кожні майже 2 роки, там в середньому 2 роки, відбуваються звичайні протистояння Марса. От. Ну, це взаємний рух Землі і Місяця, і тут, знову ж таки, немає нічого страшного такого. Ну, от такі зображення можуть малювати, але, знову ж таки, це все є видумки художників. А оце от, скоріше, припускають, що 65 мільйонів років тому у Землі було 2 місяці, але невідомо, що сталося з другим. Ну, розумієте, гіпотез може бути як завгодно багато. От, які з них реально підтверджуються, які ні. Ну, я можу говорити тільки про спостережні факти, да, і намагатися їх якось інтерпретувати в рамках загальних теорій. От. Про ці речі, знову ж таки, що там було 65 мільйонів років назад, на жаль, я цим, чи на щастя, я цими питаннями не займався, тому ну, фахово відповісти не можу. Можливо, є дійсно свідоцтва, які говорять про те, що да, було 2 місяці. Але знову ж таки, як правило, є якийсь науковий факт, да, і цей науковий факт може бути інтерпретований
А – однією теорією, Б – іншою теорією, В – третьою теорією. І всі ці теорії, да, їх там інколи набігає декілька десятків, треба все одно перевіряти, узгоджувати, дивитися, яка із них є більш правдоподібною. Тому що іноді вчені можуть сказати, що от, да, є така теорія, що там, не знаю, є другий місяць, там, чи є друга земля з того боку сонця, де ми там нічого не бачимо, да? Нібито перевірити не можемо, отак от сидячи тут на поверхні землі, ну і спростувати теж важкувато. Ну, але знову ж таки, я думаю, зараз з цим проблем немає, тому що космічні апарати були, вже все побачили. От, плюс є певні наукові теорії, які показують, як воно мало рухатися, та ж сама небесна механіка. От, і знову ж таки, довгі спостереження за Сонцем, вони врешті-решт показали наявність того другого чи третього там планети. Відповідно, треба розрізняти наукові факти, да, і теорії, які інтерпретують ці факти. Теорії не обов'язково можуть бути поганими, да, але будь-який факт може мати декілька інтерпретацій. І, ну, все буде залежати від того, наскільки у нас на даний момент є даних для того, щоб це підтвердити або спростувати. От. І тут от танок Венери та Юпітера, найбільш дивовижне явище, от, 27 серпня 2016 року. Наступне подібне явище відбудеться аж у 2065 році. Насправді тут автори трошки неправі. От, в 2065 році відбудеться не таке ж явище, а значно грандіозніше явище. От, тут, значить, є сайтик, який дозволяє нам з вами порахувати на будь-який рік сполучення планет. От, і якщо ми зараз візьмемо 2016 рік, 27 серпня 2016 року, Венера, Юпітер, кутова відстань між ними була всього-навсього 4 кутових минути. Це дуже близько. І дійсно, таке явище, воно було унікальним, тому що два тіла були достатньо близько один до одного. Але, знову ж таки, якщо подивитися на інші роки, так, то у нас теж будуть з'єднання Венери і Юпітера, ну, тут 16 кутових минут, в 4 рази більші. От. Але якщо я зараз зможу таки наклацати на 2065 рік, якщо воно не поламається, о, де у нас Юпітер і Венера? Де у нас Юпітер і Венера? Да що ж таке? Так, тут не... Чи я не бачу сліпий, чи вони щось не хочуть показувати? Але насправді в 2065 році відбудеться значно цікавіше явище. Венера пройде по диску Юпітера. Ми зможемо спостерігати, як Венера закриває Юпітер. Якщо в мене все правильно складається картинка в голові. Зараз я гляну, десь у мене тут це було. Відповідне посилання. Так, ладненько. Значить, з 65-м роком, ну, майже зрозуміло. От. Дійсно, буде подібне явище, але тільки у нас Юпітер закриє, Венера закриє Юпітер. Юпітер не може закрити Венеру. От. Ну, от, в принципі, якось так. Є, насправді, ще багато інших речей, там, десь я бачив колись в інтернеті, що от в цьому місяці буде 5 вівторків, це унікальне явище, яке повториться наступний раз, там, через Бог знає скільки сотень років. От. Але, якщо ви берете календарик, сідаєте,
і шукаєте, коли наступний раз буде 5 вівторків, в якому місяці, виявляється, що ну, ці часи не так вже й далеко за горами, і що це буде там впродовж найближчого року, двох, трьох максимум. От. Тому, закінчуючи сьогоднішню лекцію, моя вам величезна порада. Уважно читайте всю ту інформацію, яку вам пропонують, і як тільки у вас виникають якісь зауваження, да, критично ставтеся до тієї інформації, якою намагаються вас нагодувати, і в разі якихось підозр просто спокійно, без паніки, перевіряйте ту інформацію, яку вам надають, в інших джерелах, в більш достовірних джерелах. Ну, подивіться в двох-трьох джерелах, подивіться, на кого посилаються, перевірте цю інформацію на першоджерелі. От. І тоді, з одного боку, ви будете мати більш повноцінне розуміння того, що робиться в світі. З іншого боку, є одна проблема. Чудес в світі стане трошки менше. А можна тебе запитати? Так, да, будь ласка. А про Нібіру щось відомо? Мені ні. Такого об'єкту в переліку об'єктів сонячної системи я не знаю. Ота, про яку обіцяли, що кінець світу почнеться 8 березня і буде там льодовиковий період. А то. Потім її взяли і знищили з лазера. З якого лазера? Хто її знищив? Уявлення немає, але я таки читав. Ну, хто знищив? Це, знаєте, Фуне Мезиду, яка знищує життя раз на 26 мільйонів років. Дивіться, з приводу того, я таке читав. Я іноді на заборах там таке читаю. Да? Я ж вам кажу, будь ласочка, читайте, перевіряйте інформацію в більш-менш ну, якихось достовірних джерелах інформації. Вчіть англійську мову. Тому що англійською мовою, ну, це мова спілкування астрономів, від неї нікуди не подінешся. Якщо повернутися до нашої літньої школи, то там я показував навіть, де брати свіжайші наукові публікації. Не оці от пости в мас-медіа, які намагаються адаптувати для звичайних пересічних громадян, да? А по суті свіжі результати наукових вчених. От. Ну і там, що з Нубірою, що з усім іншим, там дуже складно. От. Це інформація поки що із розряду бульварної преси. А питання? Так. Да. А який є ну, найдивніший міф, який коли-небудь був, ну, який взагалі найнезрозуміліший? Ну, знову ж таки, міфи і казки, вони починають розвіюватися по мірі того, як ви починаєте накопичувати ті чи інші знання про ті чи інші явища чи події. От. Є речі, які люди не розуміють, да, і вони, які намагаються пояснити з точки зору їхнього світогляду. Але світогляд людини з часом еволюціонує, змінюється, і, відповідно, їхній погляд на ті чи інші явища, він теж змінюється. Особисто для мене я не можу сказати, який у мене там найбільш такий шикарний міф або ще щось. Да? От є явища, красота яких мені подобається. Да? От, наприклад, чому місяць червоний під час затемнення? Знаєте? Ні-а. Ні-а. Завдяки нашій з вами атмосфері. От. Але в більшості випадків, коли говорять про те, що промені від сонця, ну дивіться, якби у Землі не було атмосфери, так, то промені просто ну, відбивалися б там від Землі, да, і за землею була б суцільна тінь, в яку не потрапляє жодного променя світла. Але є атмосфера, це середовище, яке заломлює сонячні промені. Так? І, відповідно, у нас заломлені сонячні промені, вони, коли вже заломилися, вони потрапляють в область геометричної тіні. Ну, я не знаю... Про заломлення, я сподіваюся, ви чули. Якщо не чули, подивіться там
як ложка заломлюється в прозорому стакані, де налита частина води, да? Або якісь інші речі про заломлення, подивіться. От. І от явище заломлення призводить до того, що у нас частина променів потрапляє в область геометричної тіні. І таким чином частина світла доходить до поверхні місяця. Але коли говорять про заломлення, досить часто забувають ще про один важливий момент. Наша з вами атмосфера, вона розсіює світло. Краще за все розсіюється синій колір, гірше за все розсіюється червоний колір. Ну там чи сині промені, чи червоні промені. Саме із-за цього у нас з вами небо блакитне, синє, да, тому що ці промені, промені цього кольору краще за все розсіюються. І вони розсіюються по всій атмосфері, і ми бачимо небо блакитне. Червоні промені розсіюються гірше за все. І саме за рахунок цього, коли сонце або місяць заходить чи сходить, да, от атмосфера у нас, да, купол, вверх у нас певний шар атмосфери є маленький, так? А коли ми починаємо дивитися вздовж горизонту, то у нас шар атмосфери збільшується. Відповідно, розсіяння стає більшим, да? І сильніше розсіюються не тільки сині промені, а ще й там зелені, можливо, частково жовті. І від сонця на заході і сході, і так само від місяця, до нас починають доходити тільки червоні промені. Так? І саме за рахунок оцього розсіяння промені, які заломлюються, за межі атмосфери виходять тільки червоні і інфрачервоні промені. А всі інші, там, фіолетові, сині, зелені, вони залишаються в атмосфері. От. Тому, перше, місяць освітлюється під час повного місячного затемнення за рахунок заломлення, так? Але його червоний колір, червоного кольору він набуває тільки за рахунок розсіяння світла в атмосфері. Ну от якось так. У мене є ще питання. Так, ще є питаннячка, чи будемо потихеньку завершувати сьогодні? У мене є. Давайте. Які ви можете порекомендувати книги початківцям в астрономії? Книги початківцям? Так. Ну, знову ж таки, в залежності від того, що вас цікавить. Да, і наскільки ви початківець. Можна подивитися, що і як спостерігати на небі. Так, це Сєвіча. Це досить старенька книжка, але вона розказує про те, як займатися спостережною астрономією. Можна подивитися якісь загальні енциклопедії, збірники з астрономії. Плюс подивіться, є в Ютубі україномовні канали, які теж переводять наукові фільми українською з астрономії. Думаю, ну, принаймні, це те, що можна почати. От. Якщо ви не боїтесь, що вас щось відлякає, ну, можете спробувати почитати підручники з астрономії там, для 11 класу, вони зараз є у доступі. Але вони такі не дуже романтичні. Да? Тому можна подивитися із такого чогось науково-популярного, спостереження зоряного неба, і ті ж самі міфи подивитися, почитати. А якщо вже хочете більш щось серйозне, да, то можна починати або з підручників, або ну, з підручників для школи, або з підручників для університетів, там курс загальної астрономії. Ну, це вже такі ґрунтовні знання з астрономії. Може, Перельман і Стівен Хокінг. А так, Перельман я чула, я хочу його купити там. Перельмана можна, Хокінг, ну. Ну. На любителя. Угу. І, ну, так, у мене все здається. Так, погано чую. У мене здається все. Все? Так, ще питаннячка є? Більше нема. Все, чудово. Дякую тоді вам, що
приєдналися, склали кампанію, послухали. Якщо було цікаво, залишайте відгуки і, можливо, навіть залишайте побажання на наступні лекції, які б теми ви хотіли почути. Будемо висвітлювати далі в рамках цього проєкту.